Усіх вітаємо, любі друзі, в цьому випуску. Мудрик виграв номінацію в англійській прем'єр-лізі. Шахтар оформлює трансфер лідера Карпат. Ребров повертає Ярмоленка у збірну. Динамо Київ підписує захисника. Ракицький знайшов новий клуб. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України дізналася суперників у Лізі націй. Команда Реброва серед фаворитів групи. 12 лютого в Брюсселі відбулася церемонія жеребкування групового етапу Ліги націй сезону 26-27. Наша головна команда, яка була у другому кошику, отримала таких суперників, як Угорщина, Грузія та Північна Ірландія. Таким чином, синьо-жовті змогли уникнути зустрічі проти Швеції, Польщі та інших потужних збірних. І тепер тільки диво може завадити Україні нарешті повернутися у Дивізіон А. При всій повазі до цих збірних, які потрапили українцям, але якщо не обігрувати Угорщину чи Північну Ірландію, то тоді наших футболістів треба просто розігнати та набрати нових. Грузія – це також непогана збірна, яка має багато технічних футболістів, таких як Хвіча, Цитаїшвілі чи Мікаутадзе. Однак ми вже маємо досвід ігор з ними і повинні також проходити цю збірну. Головне, щоб наша команда відповідально поставилася до цього турніру та не стала його зливати, як минулого разу. Тим паче є вірогідність, що до нової Ліги націй, поєдинки якої заплановані на осінь цього року, наша збірна підійде вже з новим тренерським штабом, адже влітку у Реброва завершиться контракт з Україною, та тренер у кулуарах вже повідомив, що не проти припинити співпрацю з УАФ. Друзі, а яке місце ви пророкуєте Україні у цій групі? Пишіть в коментарях нижче. Трансфер Мудрика увійшов в історію АПЛ як найгірший в історії футболу. Американське спортивне видання ESPN опублікувало список найгірших трансферів чемпіонату Англії. До рейтингу потрапили 3 українських футболісти – Михайло Мудрик, Андрій Шевченко та Сергій Ребров. Трансфер Михайла з Шахтаря за 70 мільйонів євро до Челсі визнаний найгіршим в історії АПЛ. На другому місці Антоні з Манчестер Юнайтеда, третій – Ніколя Пепе з Арсеналу. Що стосується Шевченка, то його перехід в Челсі зайняв 17-те місце, а Ребров в Тоттенхем 39-те місце. Нагадаємо, що перед переходом Мудрика в Челсі йому пророкували боротьбу за золотий м'яч. Але, як ми бачимо, у свої 25 років, все, чого досяг Михайло, це перемога у званні найгіршого трансферу АПЛ. І це в черговий раз показує, що шлях, яким Мудрик йде останнім часом, точно завів його трохи не туди. І для того, щоб вибратися з цього дна, Мудрику треба переосмислити не тільки свою кар'єру, але й психологічно подорослішати. Перестати бути дитиною, з якою потрібно постійно возитися. Та вона постійно щось привозить негативне. Інакше Мудрик ризикує повторити долю Мілевського, Рикуна та інших талантів українського футболу, які так і не стали топ-футболістами. Шахтар готує трансфер лідера львівських Карпат. Донецький Шахтар активно шукає правого захисника, який потенційно зможе замінити Юхима Коноплю, якщо той покине команду після завершення поточного сезону. Таку інформацію озвучив журналіст і коментатор Віктор Вацько. За його даними, гірники планують улітку підписати українського футболіста, який би якісно закрив позицію правого оборонця. Серед основних кандидатів на перехід називають Олексія Сича з львівських Карпат. 24-річний гравець перебуває в сфері інтересів донечан, а в його контракті прописана клаусула приблизно 4-5 мільйонів доларів. І насправді, враховуючи дефіцит гарних гравців з українським паспортом на позиції правого захисника, Сич – це, мабуть, єдиний, хто дійсно може хоч якось підійти Шахтарю. Хоча безумовно, якщо порівнювати Сича і Крупського, то, на мою думку, Крупський сильніше з технічної точки зору та краще вписався б у грі з бразильцями. Але Сич – це теж непоганий варіант на українському ринку. І тут питання – чи відпустять його Карпати, які також ставлять за мету нав'язати боротьбу грандам УПЛ за чемпіонство. Але якщо кожного трансферного вікна продавати своїх найсильніших футболістів у Полісся, Металіст 1925 чи Шахтар, як було з Краснопіром, Бруніньо і зараз Сичем, то про ніяке чемпіонство не може йти й мови. Президент УЄФА залишив в силі рішення про відсторонення російських клубів та збірних від футбольних змагань, але не виключив можливість переглянути своє рішення вже в найближчому майбутньому. Позиція УЄФА чітка й не змінилася, але ми щодня вивчаємо всі аспекти, можливо, що зміниться незабаром, сказав Чаферін, відповідаючи на питання під час прес-конференції.
Нагадаємо, президент ФІФА Джанні Інфантіно раніше заявив, що готовий розглянути питання зняття заборони на участь російських команд у міжнародних змаганнях. Після цього президент УАФ Андрій Шевченко особисто розмовляв з Інфантіно під час жеребкування плей-офф Ліги Націй в Брюсселі. Наш голова повідомив, що зумів переконати Інфантіно відмовитися повертати росіян до змагань, та рішення ФІФА залишається у силі. Андрій Ярмоленко може повернутися у збірну України вже навесні. Повернення легендарного вінгера «Динамо» Андрія Ярмоленка в збірну України може статися на порядку денному. Як зазначає журналіст Ігор Циганик, виклик Ярмоленка на матчі плей-офф відбору наразі знову розглядається тренером Сергієм Ребровим. Але у разі травм інших гравців на флангах та у нападі. Зараз травмовані Довбек та Ванат, а Яремчук щойно перейшов в Ліон, та немає ігрової практики. Тому досвідчений вінгер Ярмоленко може стати однією з основних опцій. Якщо ж ключові гравці встигнуть відновитися і набрати оптимальну форму, то шанси Ярмоленко на потрапляння у збірну залишаються низькими. Нагадаємо, Ярмоленко востаннє викликався до збірної України ще у 2024 році на Лігу Націй, але не грав тоді через травму. У цьому сезоні футболіст провів 10 матчів за «Динамо» в УПЛ та забив 2 голи. Якщо подивитися правді в очі, то ми маємо сумніви, що Ярмоленко міг би допомогти головній команді у матчі проти Швеції саме на позиції центрального нападника. Все ж таки у цьому поєдинку треба буде багато рухатися та працювати без м'яча. А вік Ярмолу навряд чи дозволить йому бути постійно активним. А тому краще вже дати шанс на позиції форварда умовному Пономаренко, аніж видумувати велосипед. Втім, як гравець, який може вийти на заміну та протримати м'яч і заспокоїти гру, Ярмоленко цілком собі міг би знадобитися. Та й для роздягальні збірної це теж вагомий козир. А тому було б гарно, якби Андрій все ж таки отримав заключний виклик у збірної України та зміг красиво попрощатися з головною командою. Друзі, а чи необхідний Ярмоленко збірній Україні на вирішальні матчі плей-офф до чемпіонату світу? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Динамо Київ підписує молодого захисника з Латинської Америки. Київське Динамо переглядає венесуельського правого захисника Романа Девіса. 18-річний футболіст уже встиг проявити себе в контрольному матчі за команду Динамо Ю-19 проти Чіксереди. Він забив гол та віддав 1 асист. Девіс діє на позиції правого оборонця. У першій команді киян на цій ділянці поля виступають Олександр Тимчик і Олександр Караваєв. А під час зимових зборів до основи підтягують і Максима Коробова. Конкуренція серйозна, однак шанс закріпитися в структурі клубу в юного венесуельця є. Права на футболіста належить клубу Універсидад Централь де Венесуела, а його контракт спливає наприкінці року. Наразі Девіс виглядає перспективним виконавцем і з хорошими задатками. Чи зможе він зробити наступний крок у кар'єрі саме в Динамо, стане зрозуміло після завершення перегляду. Ярослав Ракицький знайшов варіант для продовження своєї кар'єри. Нагадаємо, нещодавно стало відомо, що легенда українського футболу та донецького Шахтаря Ярослав Ракицький і одеський Чорноморець планують припинити співпрацю через те, що футболіст не приєднався до моряків на зборах наприкінці січня. Зараз футболіст перебуває в пошуках нового клубу, і одним з ймовірних варіантів для Ракицького може стати Казахстан. Про це повідомив телеграм-канал Аманвайб казахстанського журналіста Ельдара Аманбаєва. За даними джерела, 3 клуби казахстанської прем'єр-ліги розглядають можливість запрошення гравця. Не уточнюється, про які саме клуби йдеться мова, але можна припустити, що мова йде про лідерів чемпіонату Казахстану – Кайрат, Астану та Тобол. Саме в одному з цих клубів наймовірніше і буде завершувати свою кар'єру легендарний Ракицький. Друзі, а нас на цьому все. Дякуємо вам за ефір, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал, а також залишайте свої коментарі. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну!